Розкажіть, яка зараз ситуація в цій ділянці? Теперішня ситуація контролювала. Намагалися, тобто зайшли 500 чоловік, намагалися десь 150 копати. Із тих 150 27 затримано. Зараз проводимо слідчі дії, тобто документуємо, будемо доставляти в район. А тобто схожі наїзди кожні вихідні відбуваються чи якась? Так. Зрозуміло. Як правило, завжди вихідні дні, субота, неділя мають там завжди проникнути сюди на територію, незаконно добуватися.